Франківці продовжують труїти сурогатом. На оперативній нараді міського голови розповіли, минулого тижня на привокзальній площі муніципальна варта вилучила близько 60 літрів неякісного алкоголю. Спував його громадянин міста, який раніше перебував в розшуку за крадіжку. Та продати увесь товар не встиг. Муніципали передали шахрая поліціянтам. Та крім того, в районі вокзалу функціонують ще три так звані точки продажу неякісних спиртних напоїв. Продають їх здебільшого жінки. При появі працівників муніципальної варти і поліції, значить, вони просто-напросто розкидають, де попало ці всі пакети з цим своїм приладдям всяким. Особи розкидають ці бутилки, втікають в різні сторони. Ну, їх можна затримати, але вони піднімають крик такий, основно це жіночки. І тому немає потреби десь, скажімо, ми знаємо їх всіх, є фотографії. І відповідно надалі знову ж з допомогою поліції будуть складені адмінпротоколи, так як сьогодні знову ж ранку, і притягнуті до адміністративної відповідальності ці